Креативні шахи на театральному майдані «Просто небо» школярі у костюмах шахових фігур відтворювали ходи настільної гри. У такий спосіб організатори, а це громадська організація «Файне місто», звернули увагу на популяризацію інтелектуальних ігор для молоді. Живі шахи представлені у рамках чергового етапу інтелектуальних битв університетів. Це популярні щорічні змагання між студентами з різноманітних ігор. Це якби це проходить звичайний шахматний турнір, десь в парку чи навіть якомусь приміщенні, це би було не так цікаво. А тут ви бачите дітей, яким починаючи від 2 навіть років і закінчуючи вже навіть старшими людьми, тобто всім цікаво. От. І насамперед ми хочемо організувати змістовне дозвілля молоді, щоб це не приходило аби як, а щоб було з толком. Львів'янин Дмитро Сорока – кандидат в майстри спорту шахів. Гру любить з дитинства, надає перевагу швидким ходам. У такому проєкті, що поряд доведеться керувати і людьми, вперше бере участь. Я живими людьми ніколи не грав, ніколи такого досвіду не було. Ну, не знаю, зараз попробую, подивлюся, які емоції будуть. Я займаюся з самого дитинства, з 5 років. У мене було багато тренерів. Зараз я займаюся і в Львівській політехніці, і паралельно ходжу в шаховий клуб. Менше граю через навчання, але стараюся підтримувати форму і займатися. Самі шахові герої, а це школярі, які долучилися до гри, перед стартом трішки філософствують. Адже гра з людьми, чи то в людей, буває і насправді, особливо у політиці. Певно, президент країни – це, напевно, є і наш король, і його жінка – це, напевно, королева, а всі ми для нього якісь пішаки, щось тому подібне. Звісно, королева, бо вона, як в шахматах, то вона найголовніша. Король переважно стоїть до кінця на одному місці, а королева важливіша. І в житті також важливі і жінки, і чоловіки. Кожен займає свою посаду і свою роль. Дуже треба правильно починати пішками. Можна відкривати інші фігури, такі як слонів, можна відкривати пішками. І вони вже потім будуть до кінця допомагати. Пішка, якби, вона грає не більшу роль, мені здається, вона просто може побити всі фігури. І навіть якщо ви лишите з одною пішкою, ну не одною пішкою, має бути король, то все одно можна якби виграти. Ймовірно, такі змагання проводитимуть частіше, кажуть організатори.